Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі черговий випуск передачі «Ваш депутат». І сьогодні ми спілкуватимемося із депутатом Волинської обласної ради Валентиною Миколаївною Бліновою. Блінова Валентина Миколаївна. Обрана депутатом Волинської обласної ради по багатомандатному виборчому округу за виборчим списком Волинської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», секретар постійної комісії з питань духовності, релігій, освіти і науки, культури, засобів масової інформації. Народилася 24 січня 1954 року в місті Олександрія Кіровоградської області. Освіта вища, член Національної спілки журналістів України, член Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Вітаємо в нашій студії Валентину Миколаївну Блінову. Вітаю вас, Валентина Миколаївна. І спершу давайте підіб'ємо перші підсумки вашої роботи у цій каденції обласної ради. Депутатом обласної ради я вже обрана вдруге. Тому робота протягом минулого року – це є фактично продовженням роботи тієї, яка була розпочата під час попередньої каденції. Якщо звернутися до статистичних даних, то протягом минулого року мені вдалося провести більше 20 прийомів громадян, які зверталися до мене як в Старовижівській районній партійній організації «Батьківщина», де знаходиться громадська приймальня, так і в приміщенні Старовижівської районної ради, де нам надають можливість спілкуватися із нашими виборцями, а також і в Луцьку в громадській приймальні партії «Батьківщина». Загалом зверталися люди із приводу різних питань. Багато питань стосувалося матеріальної допомоги, на лікування, у разі різних скрутних ситуацій. Люди просили захисту від неправомірних, на їхню думку, дій працівників правоохоронних органів, просили вирішити і інші проблеми. Зокрема, були також і колективні звернення. Колективні звернення від працівників Маневицького та Ківерцівського дочірніх підприємств «Волиньоблагролісу», а також колективні звернення від жителів Самарівської і Велимчанської сільських рад Ратнівського району. Оскільки я як депутат обрана за партійним списком, але нас маю свою територію, так би мовити. Завжди спілкуюся найчастіше із жителями Старовижівського району, оскільки я там досить довго працювала, знаю проблеми територіальної громади, знаю персонально дуже багатьох людей, але як до журналіста і як до депутата звертаються виборці, як я вже називала, із Ратнівського району, з міста Луцька, з Луцького району, Камінь-Каширського району та інших територій. Було мною подано 9 депутатських запитів, які були підтримані у сесійній залі, і направлено більше 30 різних звернень до різні установи, а також в органи виконавчої влади. До речі, про ваші депутатські запити і звернення. Давайте ми зараз подивимося, от ми знайшли 4 ваших депутатських запити, звернення, і поговоримо про них. Про розгляд на сесії питання щодо ситуації з цінами на споживчі товари та послуги. Щодо неправомірного використання власної назви Волинської області та символу Луцького замку як товарного знаку. Щодо витрат на потреби навчальних закладів та доїзду школярів. Щодо збереження історичної цінності історико-культурного заповідника «Старе місто». Зрозуміло, що це не всі ваші звернення і запитання, але принаймні ці 4 прокоментуйте, будь ласка, як вони вирішувалися і що спонукало до цих звернень?
Підняти питання цін на споживчому ринку у Волинській області мене спонукала інформація про те, що прем'єр-міністр Азаров звернув увагу виконавчої влади Волині на надто високі ціни на товари першої необхідності саме у Волинській області. Цей депутатський запит був підтриманий більшістю депутатами у сесійній залі і був винесений як питання сесії, яка відбувалася у травні місяці. Тоді на той час уже якби стрибок цін був пригашений. Однак я вдячна депутатам, які підтримали, які звернули увагу на цю проблему, адже питання цін на споживчі товари це є питання одне із головних соціального захисту волинян. Адже не секрет, минулого року наша, особливо в перші місяці, наша область ще мала не досить високий рівень заробітної плати. Тому високі споживчі ціни це в першу чергу була біда для пенсіонерів, для людей, які жили фактично на мінімальну заробітну плату. Тепер я знаю, що за статистикою наша область нарешті відірвалася від останньої позицій і має досить непогані показники у заробітній платі. І я вважаю, можливо, і увага депутатського корпусу, громадськості, яка була звернена на цю проблему, в деякій мірі сприяла виведенню і заробітної плати з тіні, а також і врівноваженню цін на товари і послуги. Інший депутатський запит – це питання використання, на мою думку, неправомірного товарного знаку, як товарного знаку, символу Луцького замку. До цього мене спонукала фотографія, розміщена у Фейсбуці. Оскільки я є користувачем соціальних мереж, я побачила цю фотографію і, звісно, не могла не відреагувати на це. Тому що в рік, коли ми всі намагалися проголосувати за Луцький замок, щоб він увійшов до семи чудес України, в рік, коли ми фактично були на порозі Євро-2012, це безумовно мало важливе значення для області, на мою думку. Це питання, цей запит був розглянутий на комісії, а потім із залученням самого підприємця. Звичайно, ця тема була дуже так пристрасно обговорена і в журналістських колах, за що я вдячна своїм колегам-журналістам, що вони не залишилися байдужими до цієї теми. І як наслідок у відповідь мені надійшло новий ескіз товару. Виправлений. Так, де не було вказано самоназви краю і не використано його як товарний знак. Питання, інша проблема стосувалася історико-культурного заповідника. Вона була порушена внаслідок звернення до мене лучан, які направили лист за підписом, мабуть, більше як сотні було стояло підпис. Вони були стривожені тим, що на вулиці Кафедральній, фактично біля будиночка Косичів, було перекрито дорогу, не можна було там ні доїхати, і вони були стривожені тим, що все-таки ця перлина Луцька, вона може постраждати від такої забудови, від такого агресивного вторгнення нових архітектурних форм. Крім того, вони, це люди переважно старшого віку, вони були, пам'ятають багато історичних подій, які вже пов'язані саме із цим місцем. Це місце для них дійсно є святе, оскільки там і багато є церков, костелів, місць, пов'язаних із репресіями. І вони болісно реагують на такі нововведення, на такі вторгнення. У відповідь на мій депутатський запит я отримала аж 4 відповіді. Відреагувала прокуратура. В першу чергу було сказано, що причин для порушення кримінальної справи немає. Однак це питання залишається все-таки під моєю увагою, і я вирішила його внести, запропонувати у план роботи нашої постійної комісії. Ми його будемо розглядати, заслухаємо людей, які причетні до того, щоб все-таки архітектурна цінність була збережена. Так,
також було порушено мною депутатський запит щодо доїзду школярів саме на території міста Луцька. Цей депутатський запит став наслідком звернення у прямому ефірі в вашій студії, коли звітувалася наша фракція депутатська минулого року. І також отримала відповідь, яка мене, звичайно, втішила, оскільки там було чітко заявлено керівниками міста, керівниками відділу освіти міської ради, де сказано, що батьки не зобов'язані вносити в тих розмірах внески батьківські, які пропонує їм, наприклад, шкільний комітет чи дирекція школи. Вони, виходячи тільки із своїх матеріальних можливостей, повинні давати внески як батьківську плату. І також було повідомлено, які маршрути, де що буде зроблено для того, щоб зняти транспортну проблему для околиць міста Луцька, для школярів. Ви вже сказали, що ви опікуєтеся, згідно з вашим фракційним розподілом, Старовижівським районом. Суто тільки район Старовижівський. Мається на увазі по розподілу? По розподілу так, але якщо люди звертаються, я не маю права відмовити. Як часто ви спілкуєтеся зі своїми виборцями Старовижівським районом? Чи маєте там громадську приймальну? І ви зачепили питання, що ви зареєстровані в соціальних мережах. Чи спілкуєтеся з виборцями, в соціальних мережах? Відповім відразу на останнє питання. Оскільки мешканці Старовижівського району все-таки це більш сільське населення, на жаль, вони не мають такого доступу до інтернету, вони не є досить активні в соціальних мережах. Але є сайт Старовижівщина, портал «Стара Вижівка», куди я часто розміщаю свої звіти депутатські, щоб навіть те коло інтернет-користувачів, які знаходяться на території Старовижівського району, могли познайомитися із тим, що ж депутату вдалося і що він зробив за певний період часу. Так, у Старій Вишві я працюю у громадській приймальні партії «Батьківщина», це, власне, і є моя приймальня. У мене там є помічник працює, який приймає документи, звернення, заяви громадян в разі, коли мене там немає на місці. А загалом прийом у мене розрахований двічі на місяць, один раз у районній раді, а один раз у громадській приймальні «Батьківщина». Відразу покладу руку на серце, зізнаюся, що регулярно дотримуватися такого графіку фактично немає можливості. Але я спілкуюся і під час сесій Старовижівської районної ради, і навіть просто тоді, коли приїжджаю додому, двері завжди для людей відкриті. Ви є секретарем постійної комісії обласної ради, довга назва, з питань духовності, релігії, освіти, науки і засобів масової інформації. Тобто чимало галузей. Скажіть, будь ласка, не важко це поєднувати в одній комісії стільки різних галузей? І скільки у вас членів комісії, і чи є представники з кожних названих галузей? Так, дійсно, комісія акумулює дуже велике коло питань, і рідко яке наше засідання комісії відбувається так, що у списку порядку денному в нас буває менше, ніж 20 запитань. Але акумулюємо якось зусилля, стараємося розглянути всі питання. Комісія під своїм контролем тримає дуже багато, більше 20 різних програм. Зокрема, частка освіти там досить значна. Крім освіти, ми також працюємо із програмами, наприклад, такими як регіональна програма підтримки культури і культурної спадщини, програма підтримки засобів масової інформації, програма підтримки книговидавничої справи, програма підтримки жертв політичних репресій. Також питання, які виносяться на кожну комісію, досить є різносторонні, але завдяки
завдяки тому, що є фахівці із кожної галузі, вдається знаходити компроміс, напрацьовувати рішення, які потім, я думаю, реалізуються виконавцями цих програм і будуть мати конкретний результат. Зокрема, щодо комісії, нашої комісії, наша комісія зініціювала розширене засідання, на якому були присутні завідуючі відділами освіти з усіх районів і міст, представники із виконавчої влади районів і міст, де ми розглядали саме питання проблеми освіти, професійно-технічної освіти в нашій області. Наслідком такого розширеного засідання є стало напрацювання цілої низки рішень, і також в результаті ми направили звернення по тих рішеннях, які не в компетенції знаходяться нашої самоврядування місцевого, направили до Верховної Ради і в Кабінет Міністрів. Ваша комісія використовувала такий досвід роботи, як виїзні засідання. От по культурній спадщині і по освіті також було у вас виїзне засідання. Для чого це ви робите? Виїзні засідання дають можливість ближче побачити реальний стан і предметніше вивчити проблеми, які потім ми обговорюємо на своїх засіданнях. Під час минулої каденції ми також практикували такий спосіб роботи. Ми знайомилися із архітектурними пам'ятками Володимир-Волинського, із ситуацією із будиночком Стравінського, із музеєм Липинського. Минулого року також було виїзне засідання, знайомилися із ситуацією з Олицьким замком, із пам'ятками сакрального мистецтва. Я вважаю, що така форма роботи є досить ефективною. І тому запропонувала у план роботи цього року такий пункт – познайомитися із роботою сільських закладів культури Старовижицького і Ратнівського району. Колеги це підтримали, і я думаю, що десь в другому кварталі таке засідання відбудеться. Валентина Миколаївна, ви є одна з небагатьох жінок в обласній раді. Неважко в такому колективі серед 80 чоловіків, у вас тільки 8 депутатів жінок, так? Так, це всього-навсього 10-та частина, і, як на мене, я вважаю, що це є порушення принципу гендерної рівності, оскільки на Заході, в західних демократіях, вважається нормою представництва жінок 40, 50 і навіть більше. Як на мене, ми, жінки, між собою більше гнучко можемо йти на різні компроміси, знаходимо порозуміння, знаходимо якусь підтримку, і я вважаю, що в наступній каденції жінкам потрібно бути більш активними і сміливіше брати на себе таку відповідальність. Жінки, я вважаю, більш відповідальні і більш можуть поступливіше йти. Взагалі присутність жіночого начала в будь-якому колективі – це тільки позитив. Валентина Миколаївна, нам залишається небагато часу, то у вас є можливість про найближчі свої плани повідомити своїх виборців. Чи то може бути засідання постійної комісії, чи це сесійне засідання, яке заплановано на 6 березня. Що ви плануєте, з якими зверненнями, над чим працюєте зараз, як депутат обласної ради? Про те, які в мене були пропозиції до роботи нашої постійної комісії, я вже сказала. Так, участь у сесії обласної ради – це обов'язково, як і кожний депутат. Планую найближчим часом також відвідати Старовижівщину. Є люди, які пропонують зустрічі, хочуть зустрітися, обговорити. І на контролі, звичайно, я тримаю такі питання, з якими я зверталася до народного депутата України Віктора Олійника. Це дільничні лікарні в Старовижівському районі і Ратнівському районі, і ситуація із Грабівською школою, яка фактично не закрита, не знята з реєстрації, але навчання там не проводиться. Однак приміщення є типовим, обладнаний спортзал, і головне – знайти порозуміння із виконавчою владою, щоб це приміщення якось використати, щоб воно не зруйнувалося і щоб воно далі слугувало людям. Валентина Миколаївна, на жаль, ми не можемо, про всі питання ми з вами не поговорили.
про що планували. Я думаю, що це настання зустріч в цій студії. Нашим телеглядачам нагадаю, що ви дивилися передачу «Ваш депутат», і ми спілкувалися із депутатом Волинської обласної ради Валентиною Бліновою. До побачення.